Емоції та враження, які не передати словами. Так описують свою велосипедну мандрівку учасники проєкту «Бачу, можу, допоможу». 7 велосипедних тандемів зрячих та незрячих велосипедистів проїхали близько 400 кілометрів. Крім гострих емоцій, вони вчилися боротися із власними страхами. Його пропонують, то треба поїхати. І ти починаєш думати, а як там то все буде, як то все відбудеться. Але потім, коли ти починаєш робити оцей крок вперед, треба йти, знаєш, що треба. І ти своїм власним прикладом теж показуєш і іншим, що ти можеш це подолати, можеш це зробити, і в тебе все буде помаленьку получатися. Поборювання своїх страхів, поборювання себе самої, як фізично, так і психологічно. Мандрівка тривала 9 днів за маршрутом Івано-Франківськ, Долина, Міжгір'я, Хуст, Мукачево, Ужгород. Побували на горі Гимба, Шепоті та Синевірі. За час мандрівки учасники не тільки потоваришували, а й навчилися довіряти одне одному. Адже незрячі були штурманами, а люди без вад, відповідно, пілотами. Ми бачимо дуже багато цікавих місць, нам дозволяють потрогати, побачити. Я раніше була зряча, а зараз не бачу, і це дуже цікаво, все на ощупь побачити. Ну і дівчатки, і парні нам все описують, допомагають. Коли я їду, я сама ж не можу поїхати, і коли я їду, я дещо бачу, дещо мені пояснює мій пілот. Я цілком довіряюсь пілоту. Пілот тандему Тарас зізнається, йому особисто найважче було переносити спеку. Каже, тому і не зміг продовжити свою мандрівку до кінця. А загалом веломарафон видався насиченим та цікавим, бо щоразу відвідують нові місця. Завжди було цікаво дізнати щось нове. От, можна сказати, ми їздимо відпочивати за кордон, а от в нас є стільки місій, про існування яких я навіть не здогадувався і не знав, що в нас щось таке подібне є. От було дуже цікаво для себе відкривати якісь нові незнання до того поточки України, якісь цікаві факти. Заїзд організовують третій рік поспіль. У ньому взяли участь 25 учасників. Його головна мета – сприяти інклюзії осіб з фізичними вадами в соціумі. Як відзначає організатор проєкту Вікторія Лучка, оточення для людей з фізичними вадами мало адаптоване. Дуже чітко розуміється не чисто фіктивна потреба пандуса, а його реальна необхідність в будь-якому приміщенні та при будь-якому вході. І не тільки його присутність, а його правильна конструкція для того, щоб можна було комфортно заїхати на інвалідному візку в приміщення і просуватись по ньому також. Якщо тобі, наприклад, дадуть можливість в тому ж самому музеї доторкнутися до експонатів, але часто цієї можливості немає, тому що вважається, що всі експонати повинні бути за склом, і відповідно незрячі люди втрачають таку можливість спізнавати світ. Цей велопроект започаткований 2015 року на вшанування пам'яті Миколи Пеха, незрячого львівського активіста. Тоді два велосипеди-тандеми здолали 3 тисячі кілометрів від міста Лева і назад.